Сьогодні знову сумна подія у Стримбі. Стримба востаннє зустрічає героя України Юрія Заїку. Христос страждається. Дорогі, сьогодні сум і біль, бо на Різдво загинув Заїка Юрій. Він народився на Юрія 1973 року на Черкащині у селі Початенці. Чи Початенці. Бачите, так Господь оприділив, що він співприйняв місто ім'я Юрій. І, напевно, родичі, хоча були з Великої України, з Черкащини, де там найбільший був атеїзм вже з 20-х років минулого століття, а люди називали християнськими іменами своїх дітей, що в той день родилися. Він Юрій воїн, кажуть, переможець. Я з ним сидів тут, в цій лавці напроти, де наші дяки відправляють богослужіння. Розмовляли, то було 2 числа. Говорили з ним. Навіть він показав, що каже, в мене тут в коліні, вище коліно в м'язі є осколок, який мішає мені ходити. Але каже, лікарі сказали, ми тобі то, як поріжемо той м'яз, ти не зможеш ходити. А воно заросте і зробиться капсула така, і каже, буде легше ходити з тим всім. Він дуже переживав, що у нього обірвався хрестик на вервиці. Але я придбав йому вервицю нову, дав, повісив йому на груди то, і він поїхав 4 числа вже до, на місце свого військового обов'язку. 5 числа ще дружина з ним розмовляла по телефоні, а вже 7 числа його вже не стало. Ворог знищив його та його побратимів. Сумно нам було дізнатися про це на Собор Пресвятої Богородиці та Йосифа Обручника. Ця новина сколихнула нас, бо як бачили ми його добродушного, доброго, щирого, спокійного, лагідного. Люди, він тут недовго в нас, в нашому селі замешкав, але люди відзивалися про нього дуже добре, дуже працювати, любив кожному допомогти. Він навіть перед закінченням старого року приніс пожертву на нашу церкву, бо ми ремонтували, це все робили, він приніс 5 000 гривень. І на Новий рік я виголосив ту його пожертву. І бачимо, бачите, брати, дорогі наші брати і сестри, що Господь чомусь вибирає найкращих. Господь вибирає найкращих. Господь чомусь забрав його. В цій церкві він шався, святе причастя приймав, приймив Євхаристину Ісуса до свого серця, до своєї душі. Він був дуже щасливий, що Христос замешкав у його серці. І одного просимо вічного спокою і Царства Небесного. Бо те, що він перебув, ще тоді в 14-му році, захищаючи нашу батьківщину в Луганській та Донецькій областях, він там бачив пекло. І так само був у тому земному пеклі, що воював і захищаючи батьківщину, біля Бахмута. Я собі от тепер щось читав і виписав російських класиків. Ще американця, президента Лінкольна. Вільний дух є найпевнішою запорукою незалежності. А він був того вільного духу. Він сирота.
Але в нього була якась така та притаманна величність духу. І так само Тарас Шевченко писав: «Встане Україна, світ правди засвітить». І дійсно, Україна встає і засвічує то світ правдою, бо люди і цілий світ, наші українці, стали на боротьбу за правду. Ми маємо справу дуже з поганим народом. Мені колись люди розказували, старенькі, коли було з 1800, якогось там 92-го, 5-го, 6-го, 900-х, 1900-х вже років і пізніших, що воювали, наприклад, вони у Другій світовій війні, то казали, о, каже, треба москаля найгірше боятися, бо він підлий, підступний, він може тобі ззаду штик проткнути спину. А Герцен говорить про той народ, що там жив, той Герцен між ними, народ дикунів та виродків людських. І ми дійсно переконуємося, що так то є, тому що оце можуть поступати так, робити тільки виродки, що вони поступали, як не знущалися з нашого народу по містах і селах. Як вони ті будували ті катівні, де все знищували. І знищили, але не знищили людського духу. Достоєвський пише: народ, який блукає по Європі, шукає, що можна зруйнувати, знищити лише заради розваги. Ми так само заради розваги прийшли на нашу землю. Розважаються, крадуть, вивозять, посилають посилками, тою поштою, то все награбоване до своїх домів. Чи ті їхні матері, жінки, діти, брати, сестри бажали б того всього награбованого? Чи не буде нічого підказувати їм та душа, що ви когось убили, знищили, то відібрали і тим користуєтеся? Я пам'ятаю, у нашій першій надвінянській школі були східняки, що їхні діди колись воювали. І знаєте що? Вони пишалися тим, що діди воювали, що діди привезли з фронту трофеї, що мій діду привіз. О, багато трофеїв має бути, ми думали, які то трофеї. А це якраз ми бачимо і знаємо, які то трофеї вони тепер везуть до себе. І бачите, Булгаков так само каже, що то дика орда душегубів і злодіїв. Мені здається, що прийшов той час, що Бог хоче оновити цю землю. І Господь покликав наш народ до цього. Ворог москаль все вбував і нищив. Вивозив на Сибір сотнями літ наш світ нації. Убивали за те, що уміли читати, що були свідомі, віруючі, що були господарі, що були газди і газдували. І вони на тому газдівстві продовжили москалі своє життя, бо все, людей знищили, вбили, а на то місце засіли та жили, користувалися тими речами. Це є страшний народ. Ви знаєте, що якби той народ спосунувся з якоїсь високої гори, і щось з ним без того, і щось там сталося, то мені здається, у світі, може, навіть би того і не відчули. Бо ця злоба, ця ненависть, це все зло кровопивців, які страшні, що вони не дають людям навіть доброї думки про себе і позитивного якогось відчуття. Нехай спочиває з Богом наш герой Юрій. Нехай наша земля буде для нього землею, в якій він спочине, рідною. І нехай світла пам'ять про цього героя, відважного, сильного і мужнього, залишиться в наших серцях. Вічна йому пам'ять, вічна слава. Слава Україні! Христос рождається! Ідемо зараз і зустрінемо цей
траурний кортеж, що зараз наближається з Івано-Франківська. Пахну ту і солідарю. Це прапор? Так. Оце його пережив. Миколаїв, Солідар і Бахмут, і цей, як то його, Гуляйполе. А хто вам його передав? Цей мій син, який Чава. Загинув, Чава Петро. Хлопці передали мені, як мій син погинув. Цього. Це і мій. А чи ви знали Юрія? Знав. А що можете про нього сказати? Він був людина дуже щира, приємна. Він жив як щирий українець. Він був сам родом з Полтави. Сюди приїхав. Він тут жив. Він з нами, він зі мною дружив. Не то, що я кажу, що з кимось того, а зі мною дружив. Дружив з моїм кумом. Він дуже був щирий. Він ніколи нікому поганого словечка не сказав. Він ніколи не сказав, що хлопці, я десь туди не йду, чи що. Але він все казав. Хлопці, ми, це є наша країна. Це є Україна наша. Він тепер приїздив? Ви його виділи тепер? Як ні, приїздив? Тепер я з ним не був оцей час. Але я знаю, що він був вдома. Ну, мій кум, он, Володя, мій кум, він був з ним, вони до останнього з ним ці спілкували. Кум його відправляв. Він казав, каже, хлопці, я їду, я не знаю, чи я приїду, чи ні. Каже, все всяке може бути. Скажіть декілька слів про Юрія. Чоловік з великої боки, що можу сказати, дуже такий був. Він... Без слів. Він любі питання треба щось було допомогти. Він ніколи не сказав, що так. Ні, він все прийшов, поміг. Він приїхав в відпуск. І це. Тепер? Так, так, був в відпуску. Ми з ним так нормально посиділи. Він. Я не знаю, так би відчував, що не хоче їхати. Каже. Це страшна, каже, біда, там дуже серйозні йдуть бої. Каже, не хочу їхати. Каже. Може, трошки відпочину і поїду, але каже. Нема, каже, такого, каже, натхнення їхати, каже, але мушу їхати, бо, каже, маю осколок у нозі, каже, але лікарі кажуть, що так, каже, це нічого серйозного, каже, але байк, каже, відправили, та й отак, то, ще 4 числа ми з ним посиділи, і він вирушив. І так, що я без слів не можу сказати, як там це сталося. Страшна втрата. Такого чоловіка просто не знайти. Чоловік з великої буби. Просто без слів. Царство небесне. Дякую. Кажуть, що дуже добре був, що все допомагав, щоб так, нікого не відмовив нікому. Чоловік був безвідмовний. Він сам з Полтавської області, він тут, так як але кажуть, так якось він прижив. Він прижився тут у нас, ну, був. Таку людину він... просто не можна знайти. Таких людей просто немає. Самих найкращих забирає. Дуже добрий був чоловік. Ви сусід? Сусід. Я, коротше, навіть не знаю, що сказати, то не можу говорити. Дуже добра людина була. Ну і такий, ну і компанійський, то все, ну і друг ще ти більше мій. Такий, кажуть, роботящий. Та то не то слово, що роботяга, то не то слово. Усім допомагав, не тільки сусідам, всім допомагав. Царство небесне. Та нема що про нього говорити, поганого. І дуже багато років я знаю, дуже багато років. Ми разом жили, всі служили. І кажуть, що не Стримби, а так якби і рідний для села. Та то не то слово ж. Не то слово просто. Ми його, це він хоч з Полтави, але він для нас є, це і наш, рідний.
рідний, так, ви розумієте, що це так для нас села наш, бо він жив у нас, він жив у нас уже. Ну, він десь років 5-6 жив. Та де, більше? Більше, десь 18 років або 17. Це є наш. Ми його поважали і будемо поважати, і будемо пам'ятати. Царство небесне вашому синові, вас болить кожен раз. Та болить, бо я мушу йти одво до хлопців, одво, бо як не вийти нам, а хто вийде, як не ми? А що мацкалі? Мацкалі хай здохли. Як хлопця ми цілу ніч сидів на Новий рік. Цілу ніч. І прощався, так? Він так би відчував. Відчував, прощався, так. Ви розумієте, що, як я плачу, а що жінка? Он, одна, друга, третя, п'ята, десята. А що, мацкала би показати? Та ніколи він не вийде, би ми плакали. Ми є українці, нація наша велика. Ми Україну бережемо і будемо берегти. Нас не загине нас тисячу, дві, п'ять. А мацкаль здохне, бо Україну вони гнобили від Союзу. Ще від початків. Ще й до Союзу. Ще від початків. Як на Сибири відправляли. І ніколи нас не згнобили. І нас не згноблять. Бо наша є Україна. Це є Україна велика нація. Як Шевченко казав, боремося і ми поборемо. Так, я не знаю, наскільки я чула, що кажуть, що оці, що вже їдуть з дому, дають так і вже так прощаються з усіма прощаються і що. І тоді так само у нас Володя загинув, само прощався з усіма, і з сусідами, і всіма, з усіма прощався і загинув. Перед першим святим вечором загинув. Стою, поворот далі. Прямо десь трогалось і виступаємося до Івангелія. Мерсвір! І духові твоєму! Від Івана Святого Івангелія читання! Слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні за Господь юдеям, які до нього прийшли, як хліб життя. Батьки ваші лиману в пустині померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їсти, не вмер. Як хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їсти на цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дав, той моє тіло за життя світу. Тут ідеї сталися спершу самі з собою, кажучи, як оти можна нам дати тіло своє їсти. Ісус сказав їм, істинно, істинно, кажу вам, як не їстиме тіло сина чоловічого, не питиме тою крові. Не матимете життя в собі, то їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Мішаня, Север, ти знаєш, що я Петьків тато Чави. Я тебе дуже прошу. Ти тримайся. Я знаю, що ти там, напереді. Ти не це, на Донбасі. Але ти дивися. Братику, я тебе дуже прошу. Акуратно. Будь ласка, уважно. Ти, хлопчики, які ви там є? Я. У мене синочок загинув. Хлопці, я вас дуже прошу. Ви дивіться акуратненько. Я знаю, що там є. Ну, я теж буду зараз там недалеко, але я так і поїду туди. Бо я обіцяв своєму синові Мішаня, щоб ти знав, я буду там коло тебе. Але ти мені, будь ласка, якщо ти живий, ти мені передзвони. Ти знаєш мій номер. Передзвони. Я просто-напросто хочу, щоб ти знав. Я вас, хлопчики, я вам дякую за все, що ви охороняєте нас, що мої діточки і наші, всі, одивив нашого села Стримби, що діти жиють спокійно, Різдво відправили, зараз буде Новий рік. Хлопчики, я дякую вам за все, але ви дивіться, ви себе бережіть, ви нас охороняєте, я вам дякую, вам низький уклін, хлопчики. Людина живе доти, доки про неї пам'ятають. Герої не вмирають. Слава Герою України Юрію Заїці. Слава Україні! Героям слава!